Ідея створення такого фільму-кліпу, звичайно, виникла не у мене, а в адміністрації музею, яка, в свою очередь, поставила таке завдання моїм друзям Олегу та Ользі, які є власниками конюшні Пікассо, що знаходиться на території самого музею. В такому зажуреному стані я їх і застав, коли заїхав до них в гості, абсолютно випадково. І ми почали думати. І врешті-решт виникла ідея створити кліп на музику Малініна «Білий кінь». «Білий кінь» саме тільки тому, що такий кінь, майже такий кінь, є в конюшні Олега. І ми почали думати над ідеєю, як це реалізувати. І придумали такий сюжет, що герой сидить біля каміну і згадує, коли він спав в лісі, розвів костер і біля цього костру заснув, і йому приснився такий сон. А далі цей сон ви побачите в кліпі. Після того, як ми погодились на самому сюжеті, необхідно було знайти акторів, і не просто акторів, які вміли виконувати каскадерські трюки. Це і положити коня, і сісти на нього з положення льожа, і зробити інші трюки, такі як підсічки і так далі. І це завдання, воно було не таким простим, тому що ми не знали, хто це може виконати. Ми вирішили, чи не попробувати нам самим, і що з нього вийде. І те, що з цього вийшло, судити вам. Виявляється, без черкащан цього фільму взагалі б не було. Тому що, по-перше, одяг черкас, дякуючи нашому Черкаському обласному драматичному театру. По-друге, вершник черкас. По-третє, якщо ви згадаєте, то герб Черкащини також має відношення до білого коня. На ньому зображений білий кінь. Ну і по-четверте, що саме головне, що Черкащина – це столиця козацького краю, це Богдан Хмельницький. І без коней не відбулося б захисту нашої вітчизни, яке було в ті часи. І тому я запропонував, а що погано в тому, якщо ми присвятимо весь цей кліп Черкащині як духовній столиці України. Я хотел ехать в город на белом коне. Да хозяйка корчмы улыбнулась мне. На мосту видно мельник взгляд бросил косой. И остался я на ночь с хозяйкою той. Конь узду рвал из рук, в путь просился скорей. Но не слышат влюбленные лучших друзей. Я всю ночь до утра в той корчме пировал. А на привязи конь обо мне тосковал. Белый конь, белый конь, я тебя потерял. Белый конь от меня по степи ускакал. Белый конь, потерял я коня. Только снег, белый снег укрывает меня. Я на утро проснулся с хмельной головой. Я понять не могу, что же стало со мной. Где хозяйка моя, что всю ночь обнимал? В чистом поле один на снегу я лежал. Где сказною с ума? Было лето вчера, а сегодня зима. Я хотел
въехать в город на белом коне. Да хозяйка корчмы улыбнулась мне. Белый конь, я тебя потерял. Белый конь от меня по степи ускакал. Белый конь, потерял я коня. Только снег, белый снег укрывает. Ехать в город на белом коне, да хозяйка корчмы улыбнулась мне. На мосту видно мельник взгляд бросил косой, и остался я на ночь с хозяйкою той. Белый конь, я тебя потерял. Белый конь от меня по степи ускакал. Белый конь, потерял я коня. Только снег укрывает меня. Я хотел въехать в город на белом коне. Да хозяйка корчмы улыбнулась мне. Белый конь, я тебя потерял. Белый конь от меня по степи ускакал. Белый конь, потерял я коня. Только снег укрывает меня. В результаті фільм-кліп вийшов не лише такий, який визиває щирі, духовні, тепле, ліричне почуття, а й патріотичне також. Після перегляду фільму багато з моїх друзів запитували, а чому саме пісня російського виконавця? Відповім зразу, що почуття вони на різних мовах відчуваються одинаково. Я думаю, що інші кліпи будуть створені на українську тематику, але головне не в цьому, а в тому, щоб одне не заперечувало інше, а лише його доповнювало.